Дивимося на проблему тарифів з трошки з іншого боку. Зараз цю проблему намагаються використати різні політичні сили, які не мають в парламенті тих можливостей, які можуть отримати, якщо провести вибори. Не зацікавлені, звісно, в виборах. І намагаються використати для цього проблеми, які, мовляв, є у профспілок чи найманих працівників. Насправді, що трапляється сьогодні? Тарифи зростають на комуналку, на гарячу воду, на опалення і так далі. Насправді, це мало як відіб'ється на кошельку простого громадянина, тому що компенсації на тарифи зростають. Насправді, що відбувається? Насправді, це грають великі хлопці, які перекачують кошти з бюджету через дотації собі в кишені власників великих енергетичних компаній. Все. А політичні сили намагаються використати цю тему для того, щоб розкачати ситуацію. Ну і тут ще й трапилася ця цікава історія з е-деклараціями, коли стало зрозуміло, що керують нашою країною не прості люди, а які мають там мільярди.